Вітаю! Новини від команди телеканалу «Правда» тут Львів уже в ефірі, а це означає, що настав час вам дізнатися найактуальніші новини дня, що минає. І далі у випуску розповімо про таке. День X для підприємців. Урядовці розставили усі крапки над «і» довкола карантину вихідного дня. Вшанування жертв війни. На Львівщині перепоховали останки вояків австро-угорського та російського військ. День орігамі сьогодні відзначають у світі, і ми вам покажемо, як львівський майстер створює дивовижні фігурки з паперу. Плюс 684 нових випадки інфікування підтвердили на Львівщині за минулу добу. Серед них 314 львів'ян. З такими показниками ми зараз на четвертій сходинці за темпами поширення коронавірусу в країні. Випереджають нас лише Київ – плюс 965, Одеська область – плюс 705 та Київщина – плюс 693 нових хворих. Загалом же в Україні за добу підтвердили 10611 фактів захворювання. Якщо ж повернутися до Львівської області, то в стаціонарах зараз лікуються 2092 пацієнти. 147 хворих перебувають в реанімації, 44 – на апаратах ШВЛ. День X для підприємців. Нині урядовці зібралися на засідання, щоб остаточно розставити усі крапки над «і» довкола карантину вихідного дня. З самого ранку під стінами Львівської ОДА зібралися сотні підприємців, представників як і гастробізнесу, так і спортіндустрії. Усі вони в один голос зазначають – вихідні, час чи не найбільшого прибутку для них. І такі обмеження можуть просто зупинити їхню діяльність або ж взагалі знищити бізнес. Маю право працювати. І з такими гаслами під стукіт посуду та з плакатами у руках вийшли представники готельно-ресторанної та торгової сфер проти запровадження карантину вихідного дня. Кажуть, вони досі не оговталися після першої хвилі карантину. І саме робота у вихідні рятує фінансову ситуацію закладів і не дозволяє піти в мінус. Ми були першими завжди з громадою. Ми збирали гривню на армію. Наші ресторани в Києві зібрали гроші на танк, коли потрібно було. Ми возили їжу в карантині в важких умовах лікаря. Ми хочемо працювати. Раптовий карантин у березні неабияк вдарив по підприємцях. Замість обіцяних 2 тижнів перерви до роботи ледь повернулися наприкінці травня, і те не всі. Тож на пропозицію уряду вести карантин вихідного дня представники гастробізнесу відреагували з пересторогою. Нічого воно, як бачите, не дало, і вони от зараз вирішили нас знов закрити на суботу-неділю, а для деяких ресторанів це, наприклад, там 50% від обороту, 60% від обороту. І ми вважаємо, що це неправильно, що вони для нас нічого не роблять, ніякі допомоги нам не дають. Зважаючи на цю ситуацію, яку ми пережили перший етап карантину, було дуже тяжко. І, власне, другого ми просто боїмося. Вихідні дні для нас є просто, я не знаю, кров нас не потрібно, це просто дні, коли ми маємо зарплату і, власне, ми заробляємо те, що прожили. Окрім рестораторів, свій протест вийшли висловити і представники спортивної індустрії. Бо ж якщо карантин вихідного дня таки ведуть, то зміни не оминуть і їх. Зараз закрити, то є абсурд. І якщо б ви просто подивилися, як зараз, до речі, людей не є багато, щоб багато, так люди по-перше, хто перехворів, хто не перехворів, хто боїться. І фітнес-центр не є загружений зараз. Ми працюємо для того, щоб вижити, щоб сплатити якісь там, щоб податки сплатити. Під стіни обласної адміністрації протестувальники прийшли, щоб вийти на діалог із чиновниками, однак до них так ніхто і не вийшов. Звернення просте. Ведіть нас в комісії та БНС, щоб ми могли так само разом з вами приймати рішення. Не одноосібно їх приймайте, радьтеся з підприємцями, тому що ми зможемо сказати вам щось адекватне для того, щоб зробити так, щоб бізнес не зупинився. Чому бізнеси олігархів працюють, такі як епіцентр, а малий і середній бізнес мусить страждати? Зазначимо, що карантин вихідного дня діятиме з опівночі суботи до опівночі понеділка. Передбачено, що на вихідних не працюватимуть торгово-розважальні центри, спортзали та басейни. Придбати їжу можна буде у продуктових магазинах або на виніс із закладів. Не втішають такі новини і представників кінотеатрів. Кажуть, епідемія неабияк похитнула їхнє становище. В кінотеатрах то якраз безпечно. Тут найбезпечніше, де ще можна собі уявити. Тому що тут є розсадка, бачите, та 50% місць, 1,5 метра між людьми. Тобто є парні місця, там між собою сідають ті, хто разом приходять.
Долю представників гостинної справи і культурного сектору нині визначили на засіданні уряду. І попри протести підприємців, таки офіційно запровадили карантин вихідного дня. Наразі на 2 тижні до 30 листопада. Для громадян доступними будуть лише фінансові заклади, аптеки, заправки та продуктові магазини. Мовляв, епідеміологічна ситуація не дозволяє вчинити інакше. Натомість уряд Шмигаля пообіцяв компенсувати частину зарплат робітників та здійснити виплати для дітей і родин ФОПів. Ми вважаємо, і за нашими розрахунками, що це нам дасть змогу призупинити зростання хвороби і залишитися на тих цифрах, які є, або навіть трішки зменшити. Та міська влада Львова під час протесту підприємців запевняла, що у старому місті таким вимогам уряду не підкоряться. В місті Львові є місцева влада. І всі рішення, які мають працювати, вони повинні проходити через міську комісію по надзвичайних ситуаціях. Всі рішення, які ми приймали впродовж 9 місяців, ми приймали виключно разом з бізнесом. Відкритим залишається питання, чи це лише красномовство місцевої влади, чи таки зможуть вони вберегти підприємців від великих штрафів за непокору уряду. Валерія Паненко, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів». А зараз розповім вам про надзвичайні події, які сталися в області. У Дрогобичі автобус збив 13-річну дівчинку. ДТП трапилося зранку на вулиці Трускавецькій. Як попередньо встановили поліцейські, 49-річний водій маршрутки Дрогобич-Трускавець наїхав на дитину, яка переходила дорогу пішохідним переходом. З тілесними ушкодженнями дівчинку госпіталізували, але врятувати її лікарям не вдалося. Дитина померла в лікарні. Водія поліцейські одразу затримали. За смертельну ДТП йому загрожує до 8 років ув'язнення. Усі деталі події правоохоронці ще з'ясовують. А от на Перемишлянщині патрульні впіймали чоловіків з наркотиками. Сталося це так. Під час патрулювання інспектори помітили у полі між селами автомобіль «Опель» та двох чоловіків біля нього. Вони вирішили їм допомогти, але коли підійшли до чоловіків, то ті почали помітно нервувати та поводились неадекватно. І от під час обшуку в машині знайшли 9 пакунків з речовиною, схожою на марихуану. Загалом майже кілограм, ймовірно, наркотиків. Поліцейські скерували пакунки на експертизу, а чоловіків віком 28 та 31 року затримали. Ще одна подія трапилась у Бориславі. Там на пожежі довелося працювати 32 вогнеборцям та 8 одиницям спецтехніки. Адже серед ночі зайнялась двоповерхова будівля на вулиці Петлюри. Вогонь швидко ширився горючими конструкціями та розповсюдився на велику площу. Тож рятувальники, не гаючи часу, включилися в кисневі апарати і приступили до ліквідації загоряння. Лише в 5 ранку їм вдалося приборкати Червоного Півня. Внаслідок пожежі вогнем знищено дах на площі майже 3000 квадратних метрів та перекриття, а також пошкоджено стіни, вікна і двері. Причини займання встановлюють правоохоронці. Політична культура. Поки кандидати за владні крісла намагаються один одному дорікати, встигають чубитися їхні виборці. Як не посваритися під час і після виборів, коли політичний процес набирає обертів, дивіться у наступному матеріалі. Олег Михайлович, дії вашої команди ображають честь і гідність львів'ян, в тому числі тих, які голосували за вас в першому турі. І найбільшою гнилою вишенькою на торті цьому безгосподарності є вулиця, яка названа ім'ям Героя України Степана Бандери. Бо як можна було додуматися, щоб проект, який коштував 112 мільйонів, і кошти, на який було закладено в міському бюджеті, перетворився безгосподарністю у 209 мільйонів. Вибори стали незмінною складовою нашого повсякдення. Суперечки на політичну тематику є у побуті. Та ще більша боротьба між прихильниками двох політичних таборів – кандидатів на посаду очільника Львівської ОТГ – точиться у соціальних мережах. Політичні лідери публічно один одного колять голками, наслідують їхню поведінку і виборці. Така їхня стратегія, можливо, є достатньо успішною з позиції політичної технології, але не зовсім успішною з позиції певного соціального діалогу. Тому що вони задають тон виборчої кампанії, задають рухам і настроям у суспільстві, відповідності наростання такої, можна сказати, агресивної мови, мови ворожнеч. Психологи зазначають, якщо ми починаємо розбирати політичну кампанію кожного з кандидатів, то знаходимо спільні речі в усьому, бо ж все зводиться до того, щоб людям подобалось те, що обіцяють політики.
Політики, вони змінюються, і політики приходять тимчасово. І все, що вони говорять в кожну виборчу кампанію, це фактично те, що виборці хочуть чути. І тому співпадає все. Тільки коли з'являється певна провокація, то певний резонанс відбувається як на майданчиках, де ведуться переговори, так і в родинах. Відтак, щоб після виборів не розсваритися з друзями і родичами, з якими у вас різні політичні погляди, фахівці мають настанови ефективного спілкування. По-перше, наголошують, важливо, щоб в розмові було позитивне закінчення. Тобто, незалежно від того, змінив хтось свою думку чи ні, потрібно пам'ятати, що ваші сімейні чи дружні стосунки вищі за політику. Люди мають так розмовляти, щоб бути почутим. Якщо є дві протилежні думки, то хтось один має дати можливість іншому висловитись. Бо і обов'язково похвалити за те, що людина розпочинає власну розмову. Бо якщо є думка політична, отож людина вже не байдужа. І це вже добре. І ми ж свого співбесідника похвалили: ти молодець, розкажи, що ти знаєш. І зважаючи на політичну ситуацію у Львові, експерти додають, все-таки виражати якусь повагу, толерантність один до одного, незважаючи на політичні погляди, тому що все-таки ті кандидати, які вийшли в другий тур, безпосередньо представляють проукраїнську позицію, вони не є проросійськими, відповідності сильних різниць та в політиків щодо національних питань, національно-патріотичних питань, виховання і, наприклад, про європейського розвитку не мало би відбутися. Пам'ятайте, що рано чи пізно виборчий процес завершиться, а нам і далі жити в одній громаді. Тож поважайте думку кожного, об'єктивно оцінюйте кандидатів та усвідомлено віддавайте свій голос на прийдешніх виборах. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут», Львів. Чистота вашого району залежить від волі ОСББ чи ЖБК. У ратуші оголосили боротьбу з несумлінним перевізникам, які не виконують своїх обов'язків і своєчасно не вивозять непотріб із контейнерів. Наразі таких порушників виявили два – Вейстгруп і Екосвіт. Щоб не виникало подібних інцидентів і відходи не заважали місцевим, голова ОСББ радять укласти договори з іншими перевізниками ТПВ. За останні два місяці це в них вже третій або четвертий випадок, коли вони несвоєчасно вивозять сміття. Місто перед цим надавало допомогу, просило інших перевізників допомогти. І наразі те, що відбулося на вихідні, так само по всіх майданчиках, які по управляючих компаніях, по ОКПЖ, по інших місто організувало вивезення. Відповідальності не уникнути ні горе-перевізникам, ні головам ОСББ, які з ними співпрацюють, заявляють у мерії. Міська комісія ТЕП і НС вже висловила свою позицію, рекомендацію виконкому вилучити ці дві компанії з переліку виконавців послуг вже на наступному засіданні, що у п'ятницю. Мешканці, споживачі, голови ОСББ вже мали право без втручання міста самі розірвати угоду, заключити з іншою. Просто у нас люди трошки звикли, що є перевізник, начебто нема виходу. То зараз не так. Не подобається вам, як надають послуги перевізник. Пред'являєте претензії і вимагаєте якісних послуг. Не слухається, не виконується, звертайтесь до міста, ми втрутимось. Або просто розривайте угоди, заключайте з тими, хто буде організовувати якісні послуги. Суд скасував штраф міськради, який наклали на колишніх власників вілли Бачевських. Мова про пеню за незаконну добудову скляної шпаківні, як її називають у народі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав заступник міського голови з питань розвитку Андрій Москаленко. Нагадаю, що адмінкомісія наклала на руйнівників пам'ятки архітектури штраф у розмірі 170 тисяч гривень. Суд у цій справі тривав понад рік. І от Феміда вирішила, що таке рішення було неправомірним. Тож покарання скасували, а всі видатки по суду руйнівникам пам'ятки Андрій Москаленко має компенсувати з власної кишені. Утім, посадовець каже, що на цьому справа не завершиться, адже місто подаватиме апеляцію, щоб таки покарати порушників і не допустити подібного сценарію у майбутньому. Вшанування жертв війни. У роковини завершення Першої світової війни на Львівщині перепоховали останки вояків Австро-Угорського та Російського військ. Останнім місцем спочинку армійців обрали військове кладовище у селі Івано-Франкове. На
честь відзначення річниці закінчення Першої світової війни у селищі Івано-Франкове перепоховали останки 27 бійців австро-угорської та російської армії. Представники товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» розповідають, що полеглих бійців знайшли на території області та, зокрема, на околицях цього населеного пункту. Загалом знайшли 15 братських могил, а в них разом з рештками і особисті речі вояків, зокрема фляги, пряжки на пояс, набої тощо. Ось, власне, австро-угорські ладанки, тобто отих. Тут вписувалися особисті дані військовослужбовця, тобто ім'я, прізвище, рік народження. Кладовище, на якому перепоховали бійців, було створене по закінченню Першої світової. Фахівці розповідають, що за попередніми даними тут може бути заховано кілька тисяч армійців. Станом на 2010 рік це було заросле повністю місце, як ліс, кущі, і взагалі нічого не було. Було відновлено, організовано, відновлено цей меморіал, тому що початково він був трошечки інший, але ми не маємо достовірних фактів, як воно виглядало. Була тільки ота піраміда і вже було встановлено. З 2010 року тут провели вже 6 перепоховань. До речі, дуже багато останків бійців знаходять поблизу села Івано-Франкове. Бо у 1914 році тут відбулась Городоцька битва, і довкола населених пунктів було багато стрілецьких позицій. Могили бійців знаходять і понині, але цій справі заважають чорні археологи, розповідають історики. Допомогою металодетекторів знаходять, ці військові поховання грабують і залишають ці кістки валятися по лісі. Ось. Пізніше нам потрібно їздити це все збирати, бо часом люди, які по лісі ходять, гриби збирають чи ягоди, вони це бачать, телефонують. Історики припускають, що у братських могилах можуть лежати ще тисячі полеглих бійців, які чекають на те, щоб їх знайшли та перепоховали поруч з їхніми побратимами на військовому кладовищі. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут, Львів». Змагання, турніри, чемпіонати. Коли йдеться про ці речі, далеко не першочергово спадають на думку різноманітні комп'ютерні ігри. Однак усього кілька місяців тому кіберспорт в Україні визнали офіційним видом спорту. І ось одразу у Львові планують перші офіційні змагання «Дота 2». Перший офіційний турнір з кіберспорту «Дота 2». Геймери Львівщини розпочали уже активну підготовку до такої знакової події, адже турнір проводиться вперше після визнання кіберспорту офіційним видом спорту. Треба підтримувати, щоб влада взаємодіяла з гравцями і з болівальниками для того, щоб просувати і виводити на вищий рівень український кіберспорт. Все ж таки українські спортсмени, вони дуже високо виступають. Ось і ми мусимо, і вже, як вам сказати, в Китаї вже пенсію дають. І хоча Україна й посідає п'яте місце за кількістю гравців, проте є ще до чого прагнути, кажуть геймери. Зараз кіберспорт стає все більш відомішим і популярнішим по всьому світу. А коли в нас, скажімо, буде своя можливість це все організовувати, ми тільки підемо вверх. У цьому кіберспортсмени повинні відчувати підтримку міської влади, вважає Олег Синютка. Щоб IT стало повсякденною нормою нашого життя. І львів'яни були не тільки споживачами IT-індустрії, а стояли попереду і були промоутерами IT-індустрії. І я переконаний, що чемпіонат Львова з кіберспорту – це буде таким першим серйозним кроком для того, щоб реально продемонструвати всім молодим людям, що у Львові їм буде найкомфортніше. Турнір планово відбудеться 18 листопада. Реєстрація уже стартувала. До слова, участь у турнірі можуть взяти лише мешканці Львівщини. Орігамі, що перекладається як складання з паперу, за роки свого існування стало уже справжнім мистецтвом. Майстри орігамі вміють лише з одного аркуша паперу створити дивовижну фігурку. І хоча батьківщиною цього мистецтва вважаються далекі Японія та Китай, проте своїх поціновувачів йому вдалося знайти в Україні. Багато хто у школі робив кораблики та літачки із паперу, при цьому ніколи не задумуючись, що це лише маленька краплина із цілого мистецтва. Мистецтво орігамі, яким Олег Гординський займається ось уже 15 років. Зізнається, найприємніше робити їх для когось у подарунок, хоча й задоволення від такого хобі не менше. Спочатку треба робити нескладні моделі, і з часом воно все переходить, скажімо так, в складність. Тобто іноді моделька є, робиться 5 хвилин, а є моделі, які робляться 5-10 годин.
то відомий на весь світ автор є такий Фернандо Гірладо. От. І от така тваринка. Тваринка та робиться, наприклад, 4 години не менше. Майже усі моделі чоловік вчився робити за допомогою спеціальних книг та схем видатних авторів. Адже, каже, створення власної моделі – надзвичайна річ. А справжні віртуози цієї справи – це японці. Фахівці ж запевняють, таке захоплення корисне як для дітей, так і людей старшого віку. Це підтверджує і пан Олег та додає – орігамі – корисне та водночас бюджетне захоплення. Орігамі – то пам'ять, моторика, концентрація. І задоволення, отримання задоволення. Іноді починаєш робити, є складності, і цікаво ті складності, скажімо так, зрозуміти і зробити так, щоб воно виглядало не гірше, ніж в автора. Будь-яку із цих фігурок можна створити всього з одного спеціального аркушу паперу. Усе доволі просто, головне – терпіння та наполегливість, переконує чоловік. Кутик до кутика. Ще раз кутик до кутика. Потім складаємо лінію по лінії. Тут дуже проста модель. Ось так і ще кілька хвилин і вуаля, метелик готовий. Ось такий от гарний метелик. Та це лише один із найпростіших, зізнається Олег, бо різновидів та технологій у мистецтві орігамі є чимало. Взагалі є три види складання орігамі. Орігамі можна складати по схемі, то самий простий спосіб. Тобто діти, наприклад, вчаться складати орігамі по схемі. Є такий вид як паттерн, тобто складається маємо лінії, і потім то все складається до кубки, то як паттерн. І є ще мокре складання, і є модульне орігамі, воно складається з трикутничків. Відтак орігамі – це ціла наука, пізнавши яку або одразу покинеш, або ж це захоплення залишиться на усе життя, каже чоловік. При цьому радить знайомити із цим мистецтвом дітей з 10-річного віку. Марічка Драбич, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Наразі це все на цю мить, але ви не перемикайтеся, бо попереду все українські та світові новини від наших київських колег, тож не пропустіть!